Сьогодні свій день народження відзначає Надія Савченко, яку в Росії незаконно засудили до 22 років ув'язнення. 35-ту річницю українська льотчиця проведе у ростовському СІЗО. Та попри це, громадськість про свято Надії не забула. Як відзначатимуть день народження Савченко у столиці, знає наша Олена Бережнюк. Їй далі слово. Олено, доброго ранку, раді тебе знову вітати. Отже, розповідай, як у Києві відзначатимуть день народження Надії Савченко? Доброго ранку, студія. Власне, зараз ми перебуваємо на Оболонській набережній, де й буде сьогодні о 20-й годині акція на підтримку Надії Савченко. Тут запустять небесні ліхтарики. Власне, як повідомила сестра Надії Савченко Гіра, ліхтарики тут вже будуть, тому нести їх з собою не треба. А детальніше про те, в чому мета цієї акції і трошки більше про неї, нам розповість сестра Надії Савченко Гіра. Необолонська набережна на військовому вокзалі, це Поштова площа. І це не так для нас її робиться, як для людей, для політиків. Для політиків це нагадування, що справа не закінчена, а для людей це можливість дізнатися хоча б якихось таких заходів, не політичних, а просто згадати, що ми боремось, за що ми боремось, що у нас на яка мета. Ну і така дуже драматична штука, тому вже прошу всіх бажаючих підняти собі настрій. Які ще заходи до дня народження передбачені? Сьогодні мама в Наді, я дуже сподіваюся, що Наді додасть сили і покращить настрій. І, в принципі, більш ніяких будуть листівки, для бажаючих, хто хоче написати, потім це дочекаєш Наді вдома чи перейшли мене, сподіваюся, що дочекаєш краще вдома. Так що, так там. А як наразі ситуація з екстрадицією? Документи заповнюються, їх вже заповнили. Вчора навіть у нас є сторінці повідомлення, що заплатив цей штраф. Це рішення Наді. Тобто, якщо в цьому Росія викинула на суди з Наді дуже, дуже багато мільйонів рублів, ну, нехай вони собі відшкодують. Дякуємо дуже, Віро. Власне, чекаємо всіх на набережні на Поштовій площі. Запрошуємо до запуску ліхтариків. Студія. Олено, ми дякуємо тобі. Я ж нагадаю, що це була наша журналістка Олена Бережнюк, котра розповіла про те, як нині у столиці будуть відзначати день народження Надії Савченко.